Ми як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Щоб не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч. Врешті щодо ситуації на Харківщині і, до речі, в самому Харкові, адже серед місця цього міста знову ж таки було обстріляно. Поговоримо на цю тему на початку з Олександром Усієнко, керівником Центру військово-правових досліджень. Вітаємо вас. Вітаю. Ми з вами перед ефіром якраз говорили, там, де є білінг, там, де є скупчення людей, але якщо це йдеться про прикордоння, скажімо так, про нуль умовний, да, там можна ще зрозуміти більш-менш логіку росіян, вони думають, що то військові. Якщо говорити про центр міста Харків, де під вогонь потрапив готель, де збираються представники Червоного Хреста, ООН, місії, до речі, журналісти, який сенс було влучити саме по цій місцині? Ви знаєте, сенс, і я про це неодноразово говорив, от з моменту повномасштабного вторгнення російських військ, спричинити якомога більше страждань і руйнувань. Це демонструє дуже багато мотивацій. Подивіться, неважливо, як ти потрапиш, куди потрапиш, важливо, що загинуть люди або постраждають. Цивільні, військові теж не має значення. Неважливо, як ти потрапиш, стоїть задача зруйнувати якомога більше, знешкодити, пошкодити майна. Тобто руйнування – це входить так само. Тобто руйнація, ослаблення максимально, психологічний тиск, терор, те, що називається, от те, чим характеризуються дії ворога. До речі, білінг, розумієте, це так. Уже наші військові добре знають, що робити, і вони маскуються, вони не користуються мобільними телефонами і так далі. Це зрозуміло інструкції. Якраз дуже часто це цивільні люди, які не знають про ці правила, як було на Харківщині, наприклад, село Гроза, де абсолютно цивільні люди. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що навіть обираючи цілі, Росія нехтує правилами проведення дорозвідки, встановлення, що там знаходиться. Тобто вони користуються певними умовними значеннями і все. Їх не цікавить, чи там можуть бути цивільні і так далі. І потім наносять удари, а потім намагаються чимось це виправдати. Хоча це виправдати неможливо. Пане Олександре, якщо ми говоримо про те, що також продовжують діяти коригувальники, у нас СБУ постійно про це повідомляє, у нас ДБР постійно про це повідомляє. Ми не можемо сказати, що всі українці ідеальні. На жаль, ні. Але питання, зважаючи на те, що розшарування населення до певної міри росте, тобто кількість нужденних людей, можливо, буде теж зростати. Тобто ми можемо припускати, що і кількість колаборантів, які будуть працювати там за 1000 гривень чи за 5000 гривень, вона, відповідно, зростатиме і збільшуватиме ці кількість роботи для правоохоронних органів? А робота збільшується. Але ви знаєте, що якщо ми говоримо про ось цих людей, зрадників чи колаборантів, які, на превеликий жаль, сприяють чиненню цих жахливих злочинів агресору, то не завжди тільки матеріальна вигода грає роль. Іноді це промиті мізки російською пропагандою, на жаль. Іноді це люди, які підпадають під вплив. Іноді це люди, у яких є якісь там сентименти, їм зрозумілі, ідеологічні. Якась злість невідома, яка звідки, і вони навіть таким чином. Тобто не завжди тільки матеріальна вигода. На щастя, таких людей насправді не так багато, я маю там на увазі з ідеологічних міркувань і так далі, але вони, на жаль, є. І це, звичайно, питання до правоохоронних органів, які системно працюють, виявляти. Бо, розумієте, ракети «Іскандер», як правило, і деякі інші, вони працюють за наведенням. Тобто без коригування вони не використовуються. Питання. І в цьому випадку я майже впевнений, що і по Грозі, і по Харкову будуть у нас затримання Службою безпеки коригувальників, на жаль, мабуть, громадян України, які сприяли і допомагали цьому злочину. Ну і додаткові засоби ППО нам вже пообіцяли на зустрічі в Гранаді, де був особисто і президент України, зустрічався зі своїми колегами. Ми про це далі поговоримо, але так само і згадаємо про те, що черговий Рамштайн на черзі, зустріч контактної групи з питань оборони України відбудеться вже 10 жовтня в офлайн форматі в Брюсселі. Про це повідомляє Міністерство оборони США. Запланована участь очільника відомства Ллойда Остіна і новопризначеного голови об'єднаного комітету начальників штабів генерала Чарльза Брауна. Міністр оборони та вище військове керівництво майже 50 країн обговорюватимуть можливості допомоги Україні з засобами, необхідними для захисту суверенітету, зазначили в Пентагоні. Ну і остання контактна група з питань оборони України збиралася 19 вересня. Це лише попереду, і ми будемо лише підбивати згодом підсумки чергового Рамштайну. Стосовно зустрічі на найвищому рівні обіцяного ППО, я поєднаю два питання в одному. Обіцяне ППО і ті загрози, які
які несуть союзники Російської Федерації. Ну, наприклад, Іран, давайте говорити про ракети до градів, які вони вже постачають, про ті ж самі Фатех Зольфагард, про модернізовані дрони, які можуть летіти більш далі, нести більше вибухівки і бути безшумними. Чи можемо ми цього зимового сезону протидіяти цим загрозам в контексті допомоги на міжнародному рівні? Ну, а якщо ми говоримо про міжнародний рівень, то якраз от з Іспанії надходять хороші новини, от якраз якщо говоримо про візит президента туди, про систему Петріот, яку Німеччина пообіцяла, тому що це протидія такому типу загроз, як балістичні ракети, зокрема іранський Фатех і Зульфагар. Нам потрібні або Петріоти, або самті французько-італійського виробництва, які здатні їм протидіяти. І те, що будуть додаткові системи, це важливо. Так само ми почули про гепарди додаткові, а це вже протидія якраз шахедам, дронам, і це текст теж так само важливо. Щодо рівня загроз, взагалі поки що загрози дійсно зберігаються того, що Іран може поставити ці ракети, але немає остаточного рішення, вочевидь, скажімо, ці домовленості все ще залишаються поставленими на паузу з минулого року. Тобто Іран домовлявся з Росією ще минулого року щодо постачання ракет. Восени. Щось тоді зупинило. Я не думаю, що зупинили санкції Радбезу ООН. Можливо, були інші зовнішні фактори, які на це вплинули. Можливо, Ізраїль, можливо, США, можливо, Україна, можливо, інші обставини, які не дали це зробити. Іран не перейшов ось цю межу. Зараз поки що не ясно, але нам, очевидно, треба виходити завжди з найгіршого сценарію, що якщо ці ракети будуть. І відповідно, звичайно, стоять задачі посилити захист нашого неба такими системами, які здатні збивати балістичні ракети. Це Петріот, самті, яких нам все ще недостатньо, це зрозуміло, для того, щоб прикривати всю територію України. Але робота з партнерами ведеться, щоб вони були. Ну і наступний момент. На сьогодні питання насправді відкрите, тому що ми чуємо про ризики постачання ракет, але ракети – це все ж таки не шахеди, які можна виробляти досить швидко і постачати. На сьогодні немає остаточної інформації, скільки Іран готовий потенційно передати, які виробничі потужності промислові є у Ірану, чи можуть вони, умовно кажучи, чи мова йде про десятки ракет, чи може йти про сотні. Поки що так само немає. Але, звичайно, я думаю, що і наше планування, і командування враховує ці ризики при майбутніх. А що стосується загалом ППО, ну, я маю сказати, що ми достатньо посилилися за цей рік. І я не думаю, що у ворога є більше шансів, ну, скажімо, досягти більшого ефекту, ніж минулого року. Але останнє питання. Вони будуть пробувати, звичайно. І вони пробують зараз безпосередньо вести наступальні дії на сході України, на Луганщині, зокрема, Лиманокуп'янський напрямок. Туди була перекинута відносно нещодавно 25-та армія російська, яка була сформована нещодавно. І, зокрема, Кирило Буданов, він казав про те, що її набирали з контрактників, і її мали навчати з вересня по грудень. Але зараз вона воює з нашими Збройними силами України. Чому ненавчених перекинули? Їх там десь до 30 тисяч. І чому посилили цей напрямок росіяни? І чи посилення це безпосередньо? Ну, ви знаєте, так, це посилення, тому що ворог пробував влітку прорватися на Куп'янському напрямку, на Лиманському. Їм не дали це зробити сили оборони, але бої були запеклі. Зараз вони інтенсифікувалися. От за попередні десь два тижні ці бої стали більш такими. І збільшилась кількість атак російських. Це свідчить про те, що вони мають намір відновити наступально-штурмові дії на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Про це свідчить їх характер дій. Мета – це відтягнути наші сили з півдня. Вона залишається так само. Призупинити наші контрнаступальні дії на півдні. Наступне – це почати і ввійти в зиму зі своїми наступальними діями, як вони робили це рік тому на прикладі Бахмуту, і максимально тягнути час. З іншого боку, я, до речі, не бачу в цьому якихось фатальних сценаріїв насправді для нас, і я поясню чому. Справа в тому, що так чи інакше взимку погода внесе корективи, і інтенсивність боїв і на півдні зменшиться. Плюс нам треба додаткові пакети допомоги від партнерів, без яких нам важко. Тому, перейшовши навіть в оборону на сході, виснажуючи ворога і наносячи йому максимальні втрати, це і буде війна на виснаження. Коли нам кажуть партнери, що може бути війна на виснаження, ну так і її іноді легше набагато вести в обороні. Виснажуючи, вибиваючи, знищуючи ворога, очікуючи додаткові пакети підтримки, які дадуть можливість нам знову переходити до контрнаступальних дій. Зрозуміло. Дякуємо вам за пояснення. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був тут в прямому ефірі разом з нами. Ще раз дякуємо. Так, дякую.